Це ми знімаємо на камеру. Як називається це здання? The National Gallery of Art Western. Снимали тебя? Добре. А ти розказуй, то ж ти розказував. Що я прийшов сюди і думав, що це як... Навіть що? Ти виростеш і будеш бачити, як ти колись говорив. Ти в самому інтересно. Ну добре, не знімаєш. Це все, починаючи з полу, вивезено з Франції, куплено у Франції. Значить, це десь період 17 століття. Французькі так жили, дворяні, аристократи. Оце Лукас. Це саме сильне произведення, що я бачив. Ця галерея називається типа colored. Тобто бумажки тут розставлені і покрашені полосами. Він любить матанат. Лукас каже, я нічого не розумію. Тут каже, є скритий глибокий смисл в цьому всьому. Я сказав, це просто матанат. Це має глибокий смисл. Глибокий. Смисл, який непонятний для християн. Оце, наприклад, подивитися, це тратиться в Вашингтоні гроші, поміщення, все для того, щоб показувати, такі картинки на стінах висіли сильніші. Ось як ця картинка, бумажа наліплена і все, називається colored paper. Що ти думаєш про це, Лукас? Що я дивиться, як тут бачу людину, якщо так акрана рисунок, як це фотографія. Що я бачу? Це дуже красиво. Пішли далі. Будь ласка.
А? Як хочеться камеру. Це ми їдемо в цьому в трені на електричці. Doors opening, step back to allow customers to exit. When boarding, please move to the center of the car. Step back, doors closing. Це ми тут гуляємо коло білого дому з Лукасом. О, можна заїхати, поставити машину. О, там ми побачимо. Там. Перед нами прямо білий дом знаходиться. О. А що? Це во. Але це не що на самому.